За добу на Черкащині виявили три нових випадки інфікування коронавірусом. Одужали 27 осіб, повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Всього в Україні на 22 червня захворіло на ковід 296 осіб. Нагадаю, що старт вакцинації від ковід 19 в Україні розпочався 24 лютого цього року. За минулий тиждень щеплено близько 400 тисяч українців. З них вакциновано однією дозою близько 250 тисяч осіб, другою понад 120 тисяч.